Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікава і поважна гостя, людина, яка є очільником ініціативи і громадської, і, в принципі, вже, по суті, медійної такої цілої структури з прикольною назвою «Як не стати овочем», яка, в принципі, вчить, напевно, зараз найважливішому, чому варто вчити людині в сучасному інфобедламі, тобто, по суті, критичному мисленню, тобто вмінню, як би правильно сказати, хоч трошки розбиратися в тому, що відбувається, і хто хоче конкретно в цей даний момент, так би мовити, поїміть твій мозк. Ну, і це все, звичайно, про пані Оксану Мороз. Вітаю, пані Оксану. Вітаю, Богдане, вітаю, слухачі і глядачі. Правильно представив, нічого не забув. Та ніби все. Ну, слава Богу, думовились. Ну, звичайно, хотілося б з вами поговорити в першу чергу про вчорашню прес-конференцію нашого найвидатнішого Верховного Головнокомандувача. Окей, без епітетів, просто Верховного Головнокомандувача і Президента. Тому що саме із медійної, ми не те, що там будемо там якимось фактчекінгом займатися, тим більше, що фактчекінг ніхто не дивиться і нікому він не потрібен, на жаль, як це не прикро визнавати. От. Але цікаво просто зрозуміти з точки зору, от, власне, структури медіапростору, тих речей, які відбувалися вчора, які речі транслював президент, що відбувалося навколо прес-конференції, хто виступив краще, західні журналісти, українські журналісти. Звичайно, тема телеграм-смітників, помийок, які вчора хайпували цілий день, були присутніми, до речі, вчора на прес-конференції. Отже, ваші рефлексії, що ви помітили, дуже цікаво послухати. Я почну з того, які в мене були очікування, тому що від цього, власне, формувалася моя думка в подальшому, яка, на жаль, базується на такому певному розчаруванні, тому що я очікувала підсумкову конференцію, це була підсумкова конференція, як те, що має трохи внести в ясність в суспільство, наскільки це можливо, почати дорослу розмову з суспільством, що зараз дуже важливо і вже давно на часі, і дати відповіді на ті гарячі запитання, які були в інформаційному просторі протягом останніх місяців. Зокрема, це була і тема мобілізації, і тема з нібито конфлікту між Залужним і Зеленським, і всіма цими висловлюваннями пані Безуглої і так далі. Ну і ряд інших, звісно, питань, які були гарячі і стосовно корупції, і стосовно всього іншого, але для мене були ключові цих два, тому що я за ними давно спостерігаю і вважаю, що вони мають такий визначальний вплив на наш інформаційний простір і на долю України загалом. Що відбулося де-факто? Де-факто така достатньо сумбурна відповідь пана Зеленського на всі запитання, вона звелася до того, що все хороше – це його досягнення, все контроверсійне, погане, непопулярне – це когось іншого. І це мене насторожило, напевно, найбільше, тому що те, що потрібно було дати суспільству – це командну роботу. Це показати, що так, у нас можуть бути різні думки, неважливо це там політичне керівництво чи там антикорупційне, органи і так далі, ми можемо бути з різними думками, але ми одна команда, ми рухаємося відповідно до перемоги. Натомість, стосовно команди, прозвучала думка, що в президента дуже невелика команда, кілька людей, ось, і, власне, він ніяк з ними не хоче ні прощатись, ні змінювати, ні що-небудь робити, тому що це от його команда, його кістяк, за який він тримається. І це попри те, що в суспільства і в журналістів багато в кого є питання і стосовно пана Татарова, і стосовно пана Єрмака, от, і багато інших. От, тобто, ось цей момент, що ми одна команда, ми рухаємося до перемоги, на жаль, не те, що не прозвучав, а швидше виникло запитання, чи це так. Відповідно, якщо йдемо по тих питаннях, які мене хвилювали, тобто питання з мобілізацією, те, що б мало, з моєї точки зору, почути суспільство, це те, що так, в нас є більший запит на мобілізацію, так, зараз немає охочих, але ось, будь ласка, ось такі аргументи, ось така мотивація, будь ласка, станьте ви виконуєте свій конституційний обов'язок. Тобто це мало бути про згуртованість, про стимули, про, можливо, якісь відповідальність і так далі. Натомість, що ми почули? Ми почули, що військові чомусь вирішили, зі слів президента, що їм потрібно 400-500 тисяч додаткових мобілізованих. Просто це так, дуже, да? Дорого. Просто це так. Це дуже дорого. Без аргументів. Тобто президент сказав, що в нього немає аргументів, що особливо дивно, тому що, власне, він як Верховний Головнокомандувач, і він як людина, яка акцентувалася на тому, що важлива демобілізація,
напевно, мав бодай провести для людей паралелі стосовно того, що це не просто так цифра взялася, напевне, а це цифра, яка бодай дозволить демобілізувати тих, хто вже воює по 2 роки, ось, і зробити такі інші ротації. Натомість ми почули, що це не аргументована цифра, принаймні у президента немає таких доказів. І як це сприймають люди? Люди це сприймають, що чомусь хтось, а саме військові, хочуть велику кількість українців мобілізувати, але нібито підстав для цього немає, та й грошей на це немає, тому що це коштує 500 мільярдів, а 500 мільярдів де взяти, сказав президент. У мене грошей немає. Там буквально дослівна цитата є, де його запитують там про бюджети і так далі. Він каже, що грошей немає, у мене он 500 мільярдів попросили на мобілізацію. І він це там розказує з тим, що там одна людина військова, це 6, власне, цивільних, які платять податки. І весь цей сумбур, він точно не був про те, що люди, давайте мобілізуватися, люди, давайте до цього більш зважено і відповідально відноситися. Він був про те, що давайте розслабляйтеся, не все так однозначно, не може і не треба буде цих всіх людей мобілізувати і так далі. І я не знаю, як на це дивилися військові, якими очима, ось, але я думаю, що це точно не те, щоб мало прозвучати на підсумковій прес-конференції на таку широку аудиторію і в Україні, і в світі. І це, до речі, на фоні того, що і міжнародні медіа, вони так само пишуть про те, що в Україні важливо, не вистачає мобілізації і так далі, і так далі. Другий важливий вектор, який для мене був, це, звісно, про підтвердження чи спростування, чи поставлення крапки, врешті-решт, в нібито конфлікті між Зеленським і Залужним. Там чергова серія цієї епопеї, вона як розпочалася на початку листопада, навіть трошки раніше, так і триває до сих пір. І одним з таких її драйверів є пані Мар'яна Безугла, яка чи не щодня публікує якісь звинувачення головнокомандувача, причому вони достатньо дивні, тобто вона то опитування проводить, власне, хто має бути наступником, то звільняє його, то звинувачує його в тому, що він дисертацію пише, і селфі знімає, і так далі. І отут для мене був, напевно, один з таких дуже тривожних сигналів, тому що те, що де-факто сказав Зеленський, це було фактично те ж саме, що говорила пані Безугла. Просто іншими словами, але в тому ж векторі. Тобто він і на селфі зробив акцент, ось він і сказав, що вони там щось собі там роблять, і так далі, і там прозвучало, ну, фактично він зрівняв головнокомандувача і пані Мар'яну Безуглу. Хоча головнокомандувач – це людина, якій довіряють військові і цивільні, а Мар'яна Безугла – це людина, яка його тротирує, яка його звинувачує, ось, і яка точно, ну, не може стояти з ним поряд. Але ось це порівняння Мар'яна і Валєра, на жаль, воно прозвучало. І якщо, власне, ще там якісь перші слова, які сказав Зеленський стосовно того, чи хоче він там звільняти Залужного чи ні, вони прозвучали чітко, що ні, він буде далі працювати, то все решта, що було після цього сказано, воно тільки підкріплювало ці чутки, які вже циркулюють в інформаційному просторі достатньо давно. Тобто і стосовно того, що, знову ж таки, в нього є багато питань, він хоче багато там якихось звітів, пояснень і так далі, взагалі там Залужний відповідає за весь фронт, ось, і Валєра і Мар'яна там щось там роблять, лайкають і проводять час в соціальних мережах, знову ж таки відсилка до того, що публікувала раніше пані Безугла, от, і інше. Тобто, ну, ось такої крапки, яку б хотілося, не поставили. Більше того, я бачу, що це породило нову хвилю чуток, і люди далі це обговорюють. Абсолютно не можна людей в цьому звинуватити, тому що підґрунтя до цього прозвучало, власне, зі слів президента. Тому вже ось ці три моменти про команду, про мобілізацію і про Залужного для мене були в форматі «краще б цього не казали», ну, тобто краще б це не звучало на прес-конференції. Тому от такий, я вважаю, трохи комунікаційний провал. Ну, це ви так дуже м'яко, ну окей, я з вашого дозволу притримую кони, від себе не буду зайво говорити. От, хоча, в принципі, одна фраза «я не тряпка», мені здається, обнуляє все, що сказала людина, яка зараз займає пост президента. Тобто, ну, знаєте, я, звісно, нічого не хочу сказати, я не психолог абсолютно, але, ну, тобто, таке враження, що він сумнівається досі, що він не лох, що він не тряпка, ну, тобто, я... Ну, залишимо це психологом. Та, менше з тим, да. Мене цікавить, от, які моменти, які хотілося б обговорити, враховуючи все-таки, що ми тут взагалі про критичне мислення і от це от все.
Давайте тему телеграмів піднімемо, тому що це, чесно кажучи, мене, як би це сказати, м'яко. Тим більше мене, я просто людям поясню, якщо раптом не в курсі, друзі, вчора кілька великих телеграм-помийок, причому декілька з тих телеграм-помийок, це от напряму такі, знаєте, гнидники, які свого часу хайпували на ракетах, постійно розміщують тупорилу джинсу, фейки, ну що хочеш, всі ті трухи і так далі. Вертикаль – це телеграм-помийка, яку напряму пов'язують з пресершею Андрія Єрмака, Даші Зарівний. Ще Україна зараз, здається. Ну, ладно, не суть важливо їх назви. І от, щоб ви розуміли, зранку вони всі вчора почали повідомляти, що вони отримали офіційну акредитацію на цей захід. Причому, дійсно, людина з телеграм-помийки Труха, або Труха, точніше, там навіть дійсно фізично був. От. Потім, саме смішне, що зранку сьогодні один з каналів цих, яку веде оця Даша Зарівна, вирішив посміятися, ха-ха-ха, тупі журналісти сказали, що ми там були. А нас там на самом деле не було, хі-хі-хі, тупі журналісти. І мені хочеться спитати, ні, ви там були, ти ж там посиділа, Дашенька, ну так от ти там була. Але тут питання навіть не в цьому, я просто хочу зрозуміти взагалі, що відбувається в нашій країні, коли хто відповідає за те, що анонімні просто пабліки з мережі, яку напряму підозрюють тому, що вона має російське коріння, запрошують на прес-конференцію президента. Де таке ще могло би бути? І, ну, це взагалі що таке? Перефразірую, скажімо так, відомого урода Владимира Путіна, який казав, це що таке взагалі? Ми в якій країні живемо? От прям захотілося процитувати. Ну, знаєте, тут насправді треба так розкласти на дві частини, тому що спочатку подивитися, спробувати подивитися, чому так сталося, очима людей, які, власне, ну, ніяк не коментували і не спростовували. Більше того, прес-секретар Зеленського, він сказав, що це норма, що телеграм-канали, вони мають велику аудиторію, і до них потрібно прослухатися. Ну, я маю на увазі працювати з ними. Я це не дослідна цитата. От, тобто, якщо подивитися очима умовного офісу президента, то це виглядає так, що є основний канал, звідки українці отримують новинну інформацію. Це дійсно Телеграм по всіх дослідженнях останні 2 роки. От є там найбільші представники, зокрема Труха. Ось, і якщо ми щось організовуємо, що має отримати висвітлення, а вони це якраз позиціонували, що президент зробить багато заяв сенсаційних, вони це анонсували, то звісно вони там мають бути. А і за кадром всієї цієї історії залишається друга сторона, що ці всі прекрасні канали, вони не те, що не дотримуються якихось стандартів журналістики, про це взагалі не варто говорити, а вони через раз публікують фейки, джинсу, маніпуляції, перекручення, хайп. Ну, тобто, якщо там, напевно, сісти і зробити якийсь кількісний аналіз, я його не робила, але це моя гіпотеза, що там буде, ну, напевно, навіть не 50 на 50, а в гіршу сторону матеріалів, які, власне, не мають отримувати українці. І попри те, що, власне, ці канали, вони ніяк не очистили своє ім'я, ніяк не виправилися, ніяк не почали працювати на благо українців, а не на свій гаманець, тому що вони це все роблять, звісно, заради монетизації, їх починають легалізовувати. І ось тут така дилема, що окей, якщо у вас є велике джерело інформації, з яким ви хочете працювати, будь ласка, працюйте з ними втиху. Ну, тобто, принаймні не популяризуйте, принаймні не розказуйте, що ви їх акредитуєте, чи не давайте їм такої можливості. Ось, якщо ви, власне, вже говорите про них, тобто, де-факто легалізуєте, то приведіть їх до якихось рамок, тобто, щоб вони, бодай, були хоч якось на медіа схожі. Тому що в основі цього всього лежить те, що всі офіційні особи протягом цього періоду повномасштабного вторгнення і до цього наголошували і наголошують на важливості інформаційної гігієни. Вони наголошують на тому, що потрібно брати інформацію з перевірених джерел, потрібно, власне, брати з офіційних джерел, потрібно з білих медіа навіть брати. Тобто пані Зеленська недавно публікувала допис стосовно цього. Ось, і раптом вони вводять в інформаційний простір і легалізують канали, які діаметрально протилежні до всіх цих тверджень. Тобто це, ну, концентрат таких, власне, ну, скажімо так, маркерів, які точно не мають бути в тих, хто транслює інформацію. І потім, коли ще з цього роблять шоу, тобто, дивіться, ми підловили реальні медіа на помилці, що вони недостатньо перевірили інформацію і не всіх акредитували, ну, це просто вже якесь знущання. Тобто, тут, ну, при всіх моєму намаганні об'єктивно дивитися на речі без емоцій, навіть тут
мене емоції перевершили, тому що ну не можна так робити. Кожен такий крок він, на жаль, робить ще гірше і робить ще гірше для інформаційної гігієни. А якщо ми зараз розрушуємо те, що ми стільки років будували, і так не бозна, які в нас досягнення, то як ми потім будемо з Російською Федерацією боротися? Як ми будемо з їхніми фейками, якщо ми зараз розмиваємо поняття, звідки брати інформацію, звідки не брати? Тому ось ця історія з телеграм-каналами для мене стала ще одним таким дуже неприємним враженням від конференції. Зрештою, ми мали щось подібне, коли був Овзерек з президентом, і на якому запрошували, власне, телеграм-канали, і про це була публічна інформація. Але ну, це так трошки було за гранню, якщо чесно. Ну, тут я просто для шановних глядачів і слухачів нагадаю одну просту штуку, що моду на телеграм принесли до України якраз люди з зеленої команди. І принесли вони її після свого приходу до влади. Згадайте, коли перший голова Офісу Президента Андрій Богдан, який заявляв, що журналісти йому не потрібні, власне, це по-перше, а по-друге, вони казали, що вони будуть напряму спілкуватися, і саме тоді будь-яка істота, яка потрапляла до Верховної Ради, починала собі заводити анонімну телеграм-помийку. Вам нагадати, хто цю всю моду починав? Я навіть доповню, це ще Росія почала. Да. Ще перед тим, як почалося ось це почалося з ФСБшних каналів. Угу. Ну, чому це з Росії почалось, понятно, ладно. Ну, тобто, в принципі, ми маємо розуміти, що весь Телеграм – це, от, власне, по великому рахунку породження Володимира Зеленського і його прекрасного оточення. Добре, у мене питання таке, дивіться, в принципі, у мене складається враження останнім часом, що хоча люди дійсно продовжують, на жаль, користуватися Телеграмом, може, за звичкою, але, по-перше, з того, що я бачу, він не росте більше. А по-друге, я би сказав так, що, ну, скажімо так, моє особисте враження, їх золотий час минув, тому що вони хайпували на страху, вони хайпували на ракетах, вони хайпували на шахедах. Тепер так не вийде, тому що навіть уже повітряні сили собі телеграм-канал завели, кому там хочеться сидіти в прямому ефірі слідкувати, він може це слідкувати прямо від Юрія Ігната. Я так розумію, який веде цей телеграм-канал. Відповідно, от у мене таке враження складається, що вони зараз дуже сильно істерять, тому що вони розуміють, що якби їх піджимають, і по великому рахунку в великій перспективі у них шансів нема. Бо всьому, що вони вміють? Російською писати всяку срань і хайпувати на тому, що типу там вони з подалеком спілкуються. Я просто от чи можна вважати, що їх уже, як би сказати, ну я просто по собі бачу, що от вони тому і так бісяться, тому що розуміють, що їх час закінчується. Чи я не правий? Ну, багато чому згідно. Давайте розкажу свою логіку. А мені видається, що от попередня влада Порошенка, вона жила в час Фейсбуку. Uh-huh. І тоді Фейсбук, він транслював там ключову інформацію, туди всі ходили за маніпуляціями і так далі. Влада Зеленського почала жити в Телеграмі, і, власне, так сталося не тільки завдяки їхнім зусиллям, але ще й за рахунок тих подій, які відбулися, власне, з повномасштабним вторгненням, що Телеграм став ключовим джерелом новинної інформації. Те, що я спостерігаю зараз, це перетік аудиторії в TikTok. І я не знаю, це добре чи погано. Це по-моєму, краще, це дуже жахливо просто. Тому що один канал від іншого кращий в лапках. Але це перетікання відбувається. Зараз ми не бачимо якоїсь оновленої статистики, але з моїх спостережень, власне, туди йде достатньо різна аудиторія. І це вже давно міф про те, що там молодь, там далеко не молодь, там абсолютно всі вікові групи є. І, що важливо, самі алгоритми TikTok, вони побудовані так, що вони тебе настільки швидко втягують в інформаційні бульбашки, які тобі подобаються, яких тобі комфортно, що людина там зависає на достатньо довгий період часу. Там вже є різні формати, від новин до там якихось розважальних і так далі. Тому виглядає так, що аудиторія, вона має чіткий вектор в TikTok, і та активність російської пропаганди і взагалі маніпуляції, яка там і шахрайство, які там вже зараз в TikTok присутні, вказують на те, що таки моя оцінка, вона має можливо місце, тому що це про сутніх таких інструментів і їхнє збільшення. Це один з маркерів популярності і важливості тої чи іншої соціальної мережі. Чи є це тим, що, як ви кажете, істерять телеграм-канали? Мені важко сказати, тому що виглядає так, що вони швидше звинувачують в істерії медіа, хоча це так само достатньо сумнівна теза. Ось, але я думаю, що швидше в телеграмі вони почали боротися, скажімо так, за легалізацію. І власне, от при цьому не змінюючись. Тобто це така достатньо парадоксальна історія. Що Даша Зарівна готова вийти і сказати, що вона веде цей канал?
Ні, я не про таку легалізацію, я маю відбувається про визнання. Тобто про визнання того, що ось вони рукопожатні, вони на правах тих же медіа, але при цьому дуже важливо, що от вони права хочуть отримати, а от щось про відповідальність я від них не чую і не бачу, що вони там десь сказали, що от скільки було розслідувань по Трухін. Ми робили велике відео, в якому там чітко вказувало на 10 факторів, чому не варто читати Труху. І це ж все абсолютний фактаж був, якого є дуже багато. Колеги робили такі дослідження. От, тобто, умовно, якщо б я була на місці трохи, якщо я хотіла стати медіа, і стільки було б вже матеріалів, які вказували, які фактично... Так, у нас якийсь збій маленький, пані Оксану виключили, може так, там... Так, ви втратите якусь аудиторію. Ще раз, вибачте, ви на секундочку там зависла. Це, напевно, адмін Трухи в СБУ написав, щоб нам тут якусь проблемку в трафіку зробити. Можливо. Ще раз, да, з приводу Трухи... Так, ви... тобто... Ну, тобто, якщо б Труха дійсно хотіла легалізуватися і дійсно хотіла б ставати там нормальним медіа, і було стільки матеріалів, які за них зробили їхню роботу, з точки зору того, що потрібно, що вони роблять не так, де вони публікують фейки, як не так вони подають інформацію і так далі, так сядьте, виправте ці помилки, ну, бодай частину. Ну, тобто, ось цей їхній типовий кейс, коли вони публікують фейк або маніпуляцію, а потім тихенько дописують апдейт, якого ніхто не побачить за тим масивом інформації, який йде. І в цьому апдейті написано, що інформація не підтвердила, що інформація абсолютно інша. Ну, це вже причина не легалізувати ні так, в якому разі. А як можна легалізувати те, що не є медіа? І, ну окей, ладно, цей Труха, вони вирішили, так розумію, розкручувати цього товариша, який типа власник, хоча я впевнений, що він там такий собі власник номінальний. А вся ця падаль, всі ці джокери, шмокери. Тобто я прекрасно знаю цих тварин, які стоять за цією всю історію. Але мені цікаво, вони готові вийти сказати, що я Сергій Лещенко, я такой-то, а я там тот. Вони ж так, а як їх легалізувати тоді, от я не розумію. В цьому історія. Вони хочуть легалізуватися, не виходячи в паблік. Ну, тобто, так як це виглядає збоку. Тобто, вони кажуть, що окей, ми анонімні, але ми популярні. І ось ця наша популярність, знову ж таки, це ще велике питання про їхню популярність, тому що, на жаль, в Телеграмі можна фальсифікувати і дуже в великих обсягах абсолютно все, від аудиторії до переглядів, до коментарів і так далі. Тому ще велике питання, наскільки вони популярні, самі ці канали. Ось, і вони кажуть, що окей, раз ми популярні, значить нам потрібно пробачати те, за рахунок чого ми стали популярними, тобто будь-який формат. Я от хотів про цей телеграм-помийки уточнити. Дивіться, пані Оксано, ну, тобто, у нас прийнятий новий закон про медіа, доволі непоганий в деяких моментах, от, власне, і там вже регулюється поняття інтернету, регулюються, пробачте, поняття і всяких пабліків і так далі. Що робити з цими от смітниками в цілому? Тому що, ну, справа навіть уже не в політичному даху, ясна справа, поки Зеленський при владі і в адміністрації президента в офісі сидить педаляк з Дашами Зарівними, Сережами Лещенками і Дімами Літвінами, це лайно буде існувати. Окей, нічого, ми їх будемо знищувати поступово. Мене питання з точки зору законодавства. Хто вони такі? От я просто хочу зрозуміти. Вони якось законодавчо регулюються, підпадаються під якесь законодавче регулювання? Ні, тут, напевно, швидше до юриста запитання. Я не знаю, наскільки глибоко закон, але так, з суб'єктивної точки зору, вони, напевно, апелюють до того, що вони блогери, ось, але вони є медіа. Тобто, я думаю, що все ж таки, так, знову у нас якась проблема зі зв'язком. Не було наш... Да. Вибачте, пані Оксана, так щось перервалося. Да, сорі. Так, прошу, не, прошу. Власне, я думаю, що ця дискусія, вона має ще бути стосовно саме телеграм-каналів, тому що в нас зараз, слава Богу, почалася взагалі дискусія стосовно телеграму як такому, і є багато ініціатив і з IT-спільноти, і з фактчекерської спільноти людей, які кажуть, що чекайте, телеграм – це російський ресурс, який чітко пов'язаний з ФСБ, ось, будь ласка, там не прямі, але цілком достойні докази цьому, і давайте взагалі вирішимо, що з ним робити. Тобто це, ну, генеральне питання, яке існує, тому що не тільки питання в телеграм-каналах, а ще й питання хвостування і багато в чому іншому. Ось, звісно, вплив медійний дуже важливий. От, і як на мене, це питання, яке має йти другим таким етапом. Тобто ми вирішили, що робити з Телеграмом, і тепер ми вирішуємо, як, якщо раптом ми вирішили, що Телеграм залишається, як ми там будемо нормалізувати ці помийки. Але тут потрібно сказати, що не Телеграмом єдиним. Вони є і в Фейсбуці, вони є і в Ютубі, вони є в Тіктоці, тобто це всюди. Тобто це такий формат, він присутній будь-де.
Ось і насправді на інших ресурсах, зокрема на Ютубі, є мільйонники, які ну нічим не кращу інформацію транслюють. Тому це велике відкрите запитання, як на будь-яких платформах врегулювати ось ці сміттярки, ось і яка на них має бути управа. Тому що є цілі мережі ФСБшних сміттярок, які чітко промарковані і в Телеграмі, і в Фейсбуці. І з якими ніхто нічого не може зробити, тому що відповідно, наприклад, Фейсбук каже, що це свобода слова, це різні думки, і чого ви до нас пристали. Ось, а Телеграм взагалі нічого не каже, тому що він видаляє тільки те, що вигідно їм, і зовсім не реагує на якісь інші докази. Тому це достатньо хороше питання, яке не має відповіді, на жаль. Ну, я би спитав так, як вам здається, наскільки реалістичним є варіант блокування Телеграму? Я зараз поясню, з якої точки зору. Дивіться, я думаю, ви ж прекрасно знаєте, краще мене набагато, що там зараз в грудні 22-го року в Європі прийнятий новий закон про медіа. Там він, як я забув, якісь три літери він так називається, цікава абревіатура, там дуже об'ємна історія. От, наприклад, уже в рамках його зараз розпочато величезне розслідування проти компанії колишньої Twitter, нині X. Причому є всі підстави вважати, що цілком можливо, що на території Євросоюзу ця компанія буде забан. Тому що я сумніваюся, що товариш Ілон Маск захоче виконувати всі вимоги от того, що зараз висуває Європейський Союз. А власне, зовсім скоро питання може дійти і до Телеграму. Тим більше, ми ж в Євросоюз хотімо. Відповідно, чому би нам, так сказати, не бігти поперед паровозу і не кричати, от видіть, ми тут більш за все, як за Європу. Питання таке, які перспективи блокування Телеграму і якщо, наприклад, Телеграм заблокують, як вам здається, куди підуть люди? Ну, підуть, я думаю, в TikTok, як я вже казала. А текст, це ж не тексти, це ж відео, це трошки не те. А яка різниця? Люди зараз переходять якраз в інший формат. Тобто якраз це природня еволюція і формату так само, тому що люди все гірше читають тексти, навіть короткі тексти, які в Телеграмі. А TikTok, він дає їм таку можливість так само. Тобто там є цілі каруселі з текстовими якимись картинками, на які написано текст, як в Інстаграмі і так далі. Тому там вся, ну, люди, які хочуть щось там пробігтися очима, воно так само вирішується. Тому міграція, з моєї точки зору, буде в TikTok українців. Ось, а стосовно блокування, ну, чесно кажучи, я глибокий песиміст. Ну, тобто, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що в нас немає ще достатньо заінтересованих сторін, які би це пролобіювали. А громадський сектор з його голосами, які навіть зараз стають все гучнішими, він абсолютно недостатній для цього. Тобто, все-таки кейс з Євросоюзом – це кейс, коли є законодавець, який чітко вказує на і проводить дослідження і вказує на те, що це порушення, і відповідно до цього іде нормування. Ну, я не думаю, що в нас таке відбудеться з Телеграмом в якомусь найближчому, навіть в середньостроковій перспективі, хоча була б рада помилятися. Ну, в принципі, ви праві, звісно, в тому сенсі, що той же ВКонтакті заборонили, бо була політична воля. Як нема політичної волі, ніхто його забороняти не буде. Це факт. Добре, такий момент. От як вам здається, наскільки люди, хоча б якщо ми вже про цей довбаний Телеграм говоримо, от мене дуже просто це вибішує ще більше, коли от ці животні, всяких вертикалі і так далі, пробують писати там, вот, і причому російською мовою пишуть, це мене бішить більш за все. Ми боролись з русскими телеграм-каналами і побіділи. От справа в тому, що дійсно є величезна кількість російських телеграм-каналів, російських пропагандистських, які мімікрують під українські всякі ті. Ми їх з вами на пам'ять, звісно, знаємо, всі ті резиденти легітимні. Наскільки українці навчилися це відрізняти? Чи там досі дофіга українців, які це читають? Немає досліджень, але з суб'єктивної точки зору в Телеграмі не навчилися. Воно з самого початку зайшло достатньо грамотно і професійно в Телеграм. Вони зайшли через те, що українці не довіряють владі і шукають альтернативну інсайдерську інформацію. І, власне, переважна більшість цих каналів, вони, власне, на цих інсайдах. Ну, і, до речі, це не тільки вони, це основний тип, напевно, телеграм-каналів, які типу на інсайдерській інформації ґрунтуються. І українцям пояснити, що ось цей інсайд і цей інсайд – це два різних інсайди – неможливо. Ну, тобто, принаймні, я не знаю таких інструментів, як це можна зробити ефективно. Тому скільки вже було спроб і через дослідження, і через пояснення, і через викриття це зробити, виглядає так, що це не набуло масового характеру. Хочеться вірити, що все-таки їхня реальна українська аудиторія зменшилась, тому що все-таки було багато зусиль і в Службі безпеки, і, ну, і журналістів, і дослідників до цього докладено. Але я далі бачу перепости реальних людей, я далі бачу
бачу, що навіть експерти в ефірах, та що тут казати експерти в ефірах, медіа дають нібито інсайдерську інформацію, яку вони скопіювали з тих телеграм-каналів і видають це за свої інсайти, а там слово-слово написано і по цих самих вкидах. Яскравий приклад, чому, власне, я вважаю, що це так, це останні вкиди, які були про смерть Путіна. Вони ж пішли абсолютно з цих телеграм-каналів, і вони їх пушили, і, власне, таким чином попередні такі ж самі інсайти були там і по прохожину, і так далі. Тобто те, що Росія хоче вкинути в наш інформаційний простір, чи вкидає в свій, а ми там по касательні, саме через телеграми, воно, на жаль, є, і, на жаль, достатня кількість українців входить в ці телеграм-канали російські для того, щоб зрозуміти, а що ж там на Росії насправді відбувається, а раптом там від нас щось приховують. От, тому який це відсоток? Немає досліджень, принаймні я їх не знаю. Але суб'єктивно виглядає так, що ходять. В общем, да, весело, звісно. Тому, друзі, я просто нагадую, якщо ви вже користуєтесь телеграмом, то хоча б, по-перше, не вздумайте їм користуватися в особистих переписках, якісь фінансові документи. Я вже мовчу військові. Це те, що я там в особистих лекціях там всім кажу, ніколи в житті не використовуйте телеграм в якості будь-якої службової інформації. Так само дуже попросив би вас, друзі, хоча б, якщо вже ви підпишіться на хоча б публічні канали, там, де ви зрозумієте, хто це. Медіа, окей, публічні люди, якщо вони вам подобаються, але ви хоча б розумієте, хто це говорить, щоб людина хоча б відповідала за те, що вона не так не відповідає, але ну хоча б хоч якось. Добре, ще одне питання болюче, яке хотів у вас спитати. Раз уж ви згадали про всю цю свістопляску з смертю Путіна, нагадую, що її розганяли хороші русські. Я досі вважаю, що більшість з них мають корочку ФСБ. Що у нас з цією історією? Тому що єдиний телемарафон, канал Дурдом і так далі, зробили з них великих зірок. Де вони і до цього були, але зараз так взагалі. Що з цим відбувається? Чи їх досі так сильно дивляться, чи менше, чи що? Ну от... Наскільки ситуація змінилася? Складається враження, знову ж таки, немає досліджень, скільки їх точно дивиться, але складається враження, що в них, так само, як і за Арестовичем, і за іншими, там закріпилася своя фан-база, і, власне, цих людей переконати в зворотньому вже неможливо. Тобто в кожного в них є своя дуже глибинна, власне, аргументація, чому вони далі прислухаються там до тої чи до іншого. Ось. І один з аргументів, на жаль, який я чую постійно, це те, що, а що ж ви хочете, он Подоляк до них ходить там. Чи ось що ж ви хочете, там той до них ходить. Що ви хочете, там їх по там вже по марафону, здається, менше показують, але там по Фрідому і так далі. Тому знову ж це як з телеграм-каналами. Тобто, з одного боку, ми розказуємо людям, що це не можна, і пояснюємо, чому. А з іншого боку, ми самі це робимо. От і це ну це такий, от ну це от Вахтанг Кіблаадзе, український філософ, він сказав дуже важливу фразу, що хороші росіяни, так звані, це найбільша загроза нашого майбутнього. Так. Тому що російська пропаганда, вона як зараз їх використовує, так і далі буде їх дуже інтенсивно використовувати, і це один з дуже ефективних інструментів. І я не знаю, що які українцям потрібні і Заходу, не тільки українцям, тому що окремий портал Пекло, це як їх сприймають на Заході. От, тому що гляньте на реакцію по Каховський ГЕС, що вони розганяли, гляньте там на якісь моменти там з тим же Фрідманом, якого там Ткач підловив у Лондоні, вони всі кинулись його власне захищати. І таких кейсів, ну тобто тут якщо сісти перераховувати, є дуже і дуже багато. Але ці навіть дуже очевидні кейси, от як за Арестовичем, так само фан-клуб, ну подивіться, що він писав після путінської прес-конференції. І навіть такі очевидні аргументи, які неможливо трактувати якось по-іншому, вони чомусь для оцієї фан-клубу, вони не мають ніякого впливу. Те ж саме із колишнім кадебістом, який там нібито дружбан Путіна і так далі, якого до сих пір там мільйони дивляться, от, і, на жаль, сприймають за чисту монету все, що він говорить. Тобто, ну, на жаль, ми вже зафіксувалися, напевно, в якихось таких поділах аудиторії. Ну, да. Це, звісно, напевно, вже ніколи не змінює. Ну, що ти скажеш, з іншого боку, коли дивишся на рейтинги Арестовича, то все-таки хоч трошки це приємно, тому що, ну, окей, там 30% його продовжує дивитися, але 70% йому вже не довіряє. Ну, це вже помінялося на 180% в порівнянні з тим, що було. Десь там умовному травні-червні 2022 року. Добре, ще одне питання. Наскільки я пам'ятаю, згідно всіх рейтингів, на другому місці, причому достатньо з невеликим розривом з телеграмами, де Ютуб.
Що у нас відбувається в українському Ютубі, яка там ситуація, яка там, ну, я про факт-чекінг мовчу, там, понятно, що там хто придумає більш кричущий заголовок, ну, то вже менше з тим. Що з цим відбувається, що там, хто там, куди там, кого там, прошу. Ну, нарешті, напевно, є якась оптимізм трохи в нашій розмові, тому що український YouTube квітне, якщо процитувати автора історії без міфів, і це прекрасно, тому що дійсно зараз з'являється, зараз, напевно, основне, що відбувається, з моєї точки зору, в українському YouTube, це те, що з'являється величезна варіативність дуже різних каналів. І, як правило, вони генерують достатньо якісний контент. Тобто, якщо ще раніше ми казали, що там більша концентрованість, наприклад, там на інформаційних чи на історичних каналах, то зараз спектр шалено збільшився. В кожній з цих малесеньких ніж з'являються свої достатньо хороші, якісні контент-мейкери. Ось, і виглядає так, що український YouTube має всі шанси притягнути на себе в телебачення аудиторію. Ось, і виглядає так, що інше більш негативне в ньому так само закріпиться, це те, що клікбейт, він, звісно, емоційні заголовки, які не мають відношення до суті, він там так само процвітає. І тут потрібно так само зробити певний закид і медіа, тому що канали, які є реальними медіа, вони дуже часто цим грішать і вносять певну дезорієнтацію до глядачів, які... Давайте їх назвемо. 24-й канал, наприклад, цим займається стабільно. ТСН, просто вибачте, я як представник дуже великого ютуб-каналу і не одного, я можу сказати одне. У мене мій клікбейт може полягати, ну, хіба що в тому, що я беру якусь тему і виношу якесь там красиве слово, наприклад. Але коли ти заходиш на 24-й канал, ти заходиш на там 1+1 і решта там порталів пекло, як ви кажете, ну це ж просто треш. Там заголовок в смислі величезний прорив ЗСУ, той та вмер там, бу-бу-бу, і ти думаєш, ребят, ну ви серйозно, а коли ти їх слухаєш, вони тобі кажуть, ну нам же треба воювати за аудиторію, ну от як-то так. Ну з іншого боку, а дійсно ж треба воювати за аудиторію, і що з цим робити? Так, і були, до речі, дослідження, тексти робили, в яких, на жаль, не зовсім там в нашу користь працює алгоритм YouTube, і він всю конспірологію піднімає вверх і показує. Тобто це буде змінюватися з часом. Алгоритми, вони адаптуються, великі компанії, вони в тій чи більше чи меншій мірі чують ці всі звинувачення і зауваження, і щось коректують. Тобто, як на мене, от YouTube – це такий острівок оптимізму, тому що він переварить власне, телевізійну аудиторію в значній мірі, він дасть там можливість багатьом сказати своє слово і дасть ось цю багатоголосість, з яку не можна буде там якось зациклити в якусь невелику кількість каналів, як це раніше було, наприклад, з телебаченням. От, але, звісно, проблематика є, і про неї потрібно говорити, і з нею потрібно якось намагатися боротися. Але от зі всіх тих каналів, які ми з вами проговорювали, напевно, в YouTube найбільше оптимізму. Добре, а от тоді питання з приводу Фейсбуку. Чи на ньому ви ставите остаточний хрест, тому що, ну, я от дивлюся на Цукерберга, дядя 39 років, він що, збирається поховати свій, понятно, що у кожній соцмережі, напевно, є свій цикл життя і так далі, але ну, щось мені не вказує на те, що він збирається Фейсбук закрити і забути про його існування, чи ні? Ні, це просто, як на мене, це питання перерозподілу аудиторії. Тобто, частина аудиторії відійшла там в інші канали, в TikTok, в YouTube більше і в Telegram, і тому просто наша там доля в загальному концентрації на Фейсбуці, вона зменшилася. Це ні в якому разі не про те, що цей канал не розвивається. Він розвивається, просто там більш така, ну скажімо, от фан-клуб, знову ж таки, якщо такими термінами оперувати, він сидить в Фейсбуці, і йому там подобається, комфортно, це така вже певна ламповість, де з'являється. Ось, ідуть свої дискусії, те ж саме, що в Тіктоці, господи, перепрошую, в Твіттері залишилося, тобто Твіттер ж так само дуже втратив аудиторію, але там фанати Твіттера, вони там залишилися, попри всі нюанси Маска. От, тому так, він залишиться, він відіграє роль в інформаційному полі, безперечно, це не можна там ніяк нівелювати, просто якщо раніше це був Фейсбук і далі всі, то тепер це Фейсбук, Телеграм, Ютуб і вже навіть Тікток, от, і з цим потрібно рахуватися. Добре, і от цікаво ваші оцінки, знову ж таки, в принципі, по традиційних медіа, що у нас, ну, я про телемарафон, хоча й давайте, от що з телемарафоном? Є якісь метаморфози, чи це продовжує бути оце от рожева пропаганда імені Володимира Зеленського?
Ну, ви знаєте, мені вже здається, що просто в 100 мільйонний раз Ну потрібно да. повторити, що це все вже вижило себе, і там ті формати, ті подачі, вони не мають ніякого сенсу. Тому, напевно, в традиційних медіа все ж таки варто говорити про онлайн-медіа і про те, що там так само вистачає проблематики, тому що в мене є особисто багато запитань, я вже колись вам казала, і до того, як подається там корупційні розслідування, і взагалі, тому що все ж таки ми зараз маємо бути максимально тримати якийсь осередок, який не про хайп, а про зміну процесів, що важливо. Тобто медіа має достатньо гучний і сильний голос для того, щоб лобіювати системні зміни. Не просто зняти одного і поставити іншого, наприклад, це я зараз за корупцію зачепилася, а щоб змінити процеси, щоб інший не прийшов. І от з цим є питання, і, власне, голос медіа, він періодично себе дискредитує на якихось, знову ж таки, хайпових речах, що вкидав. Хотілося б, щоб медіа все ж таки трималася в рамках ось цих журналістських стандартів і не були телеграм-каналами. Але загалом, ну що тут можна констатувати? Вони втрачають аудиторію, вони переходять в інші канали. І варто сказати, що, напевно, цей рік став найбільш таким знаковим, коли медіа нарешті масово пішли в Ютуб. І це хороший знак. Ну, мені здається, що багато, ну, скажімо так, ну, це моя особиста точка зору, насправді треба було йти ще в 20-му році в YouTube. Це правда. Бо якщо ти зараз, уже дуже складно проштовхнутися локтями, якщо ти вже упустив цей момент, то буде трошки складно. Менше з тим, мені от дуже цікаво ваша точка зору, ну, тобто, понятно, газети вмерли, все, їх не існує, до побачення. Ну, на жаль. Може комусь на жаль, може комусь ні, мені на жаль, ну, менше з тим. Що у нас ще лишилось? Прителі, як ми сказали, у нас ще є радіо, на якому в тому числі ми зараз знаходимося. Що буде з радіо? Понятно, що там уже зовсім, здається, маленькі відсотки, але ж воно є. Що з ним буде відбуватися, як вам здається? Ну, радіо, воно відіграло після певної масштабки дуже значну роль, і воно, правда, вже його відігравати, тому що там, де немає нічого, є радіо. Попри те, що там невелика аудиторія, довіра до радіо достатньо значна, і досягаємось радіо в наших поточних умовах з блекаутами і всім решта. Тобто ми тут, напевно, проти тренду якогось ідемо, тому що світ, він все-таки відходить від радіо, ось, але ми навпаки, в ньому фіксується певна аудиторія, і радіо, мені здається, що просто з такою ламповою аудиторією певний час буде існувати, не знаю, як там стосовно якихось середньострокових трендів, але мені здається, що от поки в нас буде повномасштабка, поки в нас буде активна війна, радіо буде важливим каналом, і тому, коли зараз там в інформаційним каналам, радіостанціям не дають частоти, а дають якимось розважальним, мене це особисто просто дуже так тригерить і насторожує. До речі, от я наскільки пам'ятаю той тренд, що в принципі вже років 5-7 у світі, особливо західному, був величезний ренесанс локальних радіостанцій. От типу Радіо Київ, де ми з вами знаходимося, тобто, грубо кажучи, тих радіостанцій, які місцеві, тобто які в першу чергу говорять про місцевих мешканців умовної там якоїсь територіальної одиниці, про місцеві проблеми і так далі. Як вам здається, це в Україні матиме от розвиток саме місцеві регіональні медіа як такі? Мені важко сказати, тому що я не розумію, з яким інформаційним полем ми закінчимо війну. Це в наш час важко прогнозувати все, і це так само. Ну так, тут ви абсолютно праві. Добре, ну і скажімо так, напевно, як підсумовуючи питання до вас, я вас все-таки, вибачте, не буду фактчекером обзивати, ви не фактчекер. От слава Богу, це дуже добре, бо фактчекінг – це шлях нікуди, вибачте, на жаль. Фактчекер ніколи не переможе фейк, ніколи в житті, на превеликий жаль. Можуть перемогти тільки ті, хто вчить критично мислити. Тому от я вважаю вашу ініціативу набагато більш важливою за всіх тих, хто просто сидить і каже, а це буде неправда. Ну окей, молодець, спасіба. Хто побачив, що це неправда після твоїх слів. Так от, якщо порівняти стан українського суспільства умовно на початок широкомасштабного вторгнення і зараз, що відбулося з рівнем критичного мислення? Покращується, погіршується, розумнішують люди, тупішають, байдужішають чи навпаки? Ну от ваші спостереження. Парадоксальні речі, тому що, по-перше, я недавно бачила дуже чудове дослідження Інституту соціології по стресових станах суспільства, і українці зараз на рівні 20-го року. Тобто всі адаптувалися, всі звикли, це має багато мінусів в тому числі, але факт є факт. До цього додався інший дуже важливий фактор. Це те, що третина українців, навіть трохи більше, вони страждають параноїдальними думками, це я з дослідження беру, і шукають винних. І ось цей пошук винних, він, на жаль, прямий шлях до конспірології і так далі. Це такий тривожний дзвіночок. З третього боку ми бачимо дослідження, що зараз лише 8% українців можуть відрізнити правду від брехні в інформаційному просторі. В повномасштабку ми входили з 11%.
Це, звісно, невелика похибка, але ми в цих відсотках там 8-3 відсотки, 11 відсотків топчемося вже який рік. Тому, якщо дивитися на дослідження, то ситуація швидше так трохи погіршується. Ось, якщо по суб'єктивних якихось спостереженнях, то насправді ситуація достатньо погіршується, тому що людям важче фільтрувати інформацію через втому і так далі. Але все ж таки хотілося б побачити якісь такі більш глибокі дослідження, якщо вони будуть, щоб зрозуміти, наскільки ці гіпотези вони правдиві, але не дуже втішна інформація. Просто у мене таке враження, не знаю, це теж абсолютно я не претендую на релевантність, там охоплення, ну, я просто тільки по своєму Ютубу сужу, якби там теж, в принципі, сотні тисяч, там навіть мільйони людей щодня, і, відповідно, я просто бачу, що от воно постійно такими хвилями, цікаво, не цікаво людям, і це пов'язано чи з успіхами на фронті, це пов'язано, з сезоном, тобто там тепло, холодно, це міняється. І в мене таке враження, що люди все менше, це люди починають замикатися і не хочуть читати новин. От у мене таке враження. Є таке, але тут же ж питання в тому, як ми орієнтуємося, не орієнтуємося не тільки в новинах, але ще й в тому, що як ми там умовну труху від чогось нормального відрізняємо. А от оце бажання відрізняти, воно залежить від втоми, а втома наростає. Тобто, от якщо тут можна окремо цілу годину говорити про всі ці причинно-наслідкові зв'язки, на жаль, ми зараз живемо в такий час, в якому говорити про якесь покращення критичного мислення, в принципі, не можна. Але можна чітко зафіксувати, що чітку російську пропаганду, коли там Путін виходить на бронівички і щось там розказує, люди вже чітко фіксують і не кажуть, ну не так все однозначно. Цього, на щастя, вже нема. Ну, слава Богу, вже з міру паніточки, як кажуть, за перебріком. Дякую вам дуже за розмову. Це була шановна пані Оксана Мороз, очільниця, ідейний натхненник і головний мозок медійної ініціативи «Як не стати овочем», друзі. Не ставайте овочем, думайте головою і не читайте анонімні телеграм-канали. Повірте, друзі, уже буде краще. Якщо ви ще з тіктока видалитесь, ну тоді ціни вам не буде. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.